Это в банке жив. Отпускаємо на волю. І це один із багатьох прикладів, які наводять зоозахисники та екологи. Проте побачити це на власні очі вдається небагатьом, тим паче на глибині 8 метрів. Прибрати сміття з русла та приток Дніпра вирішили запорізькі дайвери. В прибережній зоні дуже багато пластика, бутилок всевозможних, различного бытового мусора, там, от пластикових стульев, заканчивая до банок. Вот. Это мы тоже убираем и стараемся помочь реке хоть как-то очиститься, потому что состояние ее действительно ужасающее. Народ у нас еще не умеет отдыхать. Члени обласної федерації підводного полювання, дайвінгу та рибальства влаштували суботник. Зібралися у одній із приток головної річки країни та вирушили на полювання. З собою взяли вірних друзів. Вже за півгодини роботи з дна підняли старі автомобільні покришки, пластиковий посуд та пляшки від алкогольних напоїв. Запорізькі дайвери проводять такі прибирання вже 13 років. Кажуть, цього року ситуація краща. Ну, могу сказати, що з кожним роком мусора становиться все менше і менше. Ми все-таки кожен рік, два рази в рік плануємо, ну, проводимо чистку Дніпра в різних містах. Здесь проводимо чистку второй раз уже. Не успели люди за год еще намусорить, все-таки весна, еще сезон не открыт. На користь природі та власному настрою. Учасники акції кажуть, це той випадок, коли прибирання приносить задоволення. Да, это совмещение приятного с полезным. Во-первых, понырять, почувствовать эту свободу. Хотя видимость не очень. Ну, все равно приємно поныряти. Інша група прибирала сміття на острові Балай та його акваторії. Через декілька хвилин бачимо переповнений човен. Не обійшлося і без виявлення випадків браконьєрства. У руслі Дніпра знайшли рибальську сітку. Вона зачепилася за підводний корж та десятками вбивала рибу. Браконьєри зачастую бросають сітки, які зачепились за коряги. Тим не менше, сітка не перестає ловити. От бачите, тут куча дохлої риби. Протяженность где-то ее метров 200, а може і більше, там дві сітки навіть. Риби там, ну, наверное, я так тягнув, ну, десятка. 4 точно погибшей рыбы. Это показательный кадр. Угу. Это вот рыба, тут да. Не только тут вот. Есть. Тут еще есть. Вот это такая рыба. Все. Погибает. Такі випадки не поодинокі. За кілька хвилин знайшли і другу. І в ній також риба, що потрапила у пастку. В сітях погибає риба. В брошенных бесхозных сетях. Вон я там на острове был, так тоже сеть брошенная на ветке. Думаю, уберу, а конец в воде. И там две рыбки и жаба попалась. Ну, крантипу, ну я их повыкидал там. Поки підводні мисливці прибирали у воді, їхні родини та друзі займалися берегами. Привчали до подібних акцій наймолодших. У нас суботі. Сьогодні ми збирали мусор по всім легковим ямам. Тому що якщо ми будемо приносити вред природі, то вона теж нам буде. Тому що мені подобається допомагати природі. Проте і тут, за словами активістів, є прогрес. Нужно сказать, что в этом году мусора значительно меньше. Мы вот прошлись по протоке Ловковой ямы, я с трудом смог насобирать полумешка. Это говорит о том, что люди все-таки отзывчивые, они откликаются на призывы наши в нашей Facebook-группе. И все-таки, наверное, люди стали меньше мусорить, что, конечно, не может не радовать. Але так же інакше кількість зібраного сміття вражає і обурює. Бачимо гору сміттєвих мішків. Закуплено 70 мішків, я думаю, що 70 мішків це буде і зібрано. Навіть якщо ми візьмемо, що в кожному мішку по 4 відра, то это получается 2800, то есть получается 2,8 куба мусора, почти грузовик. Поліпшення екологічної ситуації у Дніпрі – задача комплексна. Протоки річки розчистили, аби риба мала можливість нересту. Вообще наша федерация, она ж не только занимается чисткой, но и запуском рыбы. Больше нашей федерации никто в Запорожской области не выпускает рыбы. За последние вот 8 лет, с 2011 года, у нас выпущено 45 тонн рыбы. И выпускаем рыбу не просто для чего-то так, для тех рыбаков, которые промысловики, а именно аборигены видят. Это карп, судак, сом, щука, которые могут сами себя производить и пополнять Днепр. З надією на екологічну добропорядність запоріжців. Денис Кузнєцов, Ігор Бахіркін, ТВ5.